Проект закона об антикоррупционном суде должны рассмотреть вне очереди. Об этом заявил Владимир Гройсман. От выполнения этого обязательства зависит сотрудничество Украины с МВФ и Евросоюзом. Поэтому премьер настаивает, этот вопрос нужно рассмотреть уже завтра. Дуже важливо, чтобы на цьому тижні Верховна Рада України включила порядок денний, а ще краще в першому читанні розглянула проект закону про створення антикорупційного суду в країні, для того, щоб ми за декілька місяців могли його створити як незалежну відкриту публічну інституцію, яка може абсолютно якісно завершити процес формування антикорупційної інфраструктури.